На мою думку, мені здається, рятувати треба весь народ, треба рятувати економічне становище, яке склалось на сьогоднішній день в країні. От і все. Ну, мабуть, позитивно, тому що свята саме не вистачає нашому народу. Як ви вважаєте, кого і від чого сьогодні треба рятувати? Треба людей рятувати. Від чого? Від цього. Від нищети, від голоду, від того, подивіться, скільки людей сидять і просять гроші, скільки людей хворих, скільки немічних. Так це ж не хорошо так. Об'явити по радіо, об'явити по телевізору, об'явити, підняти людей на ноги і зробити з людей кого? Кого зробити з людей? Ці запрошення видавались через театр для того, щоб упорядкувати, захід в сал. В зв'язку з тим, що надзвичайно багато сьогодні прийшло на зустріч з Анатолієм Кашпіровським, та щоб уникнути якихось непередбачуваних ситуацій, щоб не трапилось якоїсь біди, ми приймаємо рішення відмінити сьогоднішній виступ Анатолія Кашпіровського. Міська влада не має, так би мовити, ніякого відношення до цього. Рицар 21 століття – це сучасна людина з своїми тенденціями, емоціями, яка виражає всім своїм єством, давайте будемо добрими і сяяти таким доброю такою аурою енергії. Стаціонар потрапила молода жінка, яку не вдалося врятувати. І банальна причина знову ж таки яка. Жінка звернулася за медичною допомогою на буквально через тиждень від свого захворювання. Випробувавши на собі всі, як кажуть, медикаменторні засоби, які рекламуються засобами масової інформації, які є у аптечній мережі. От, практично вона прийшла в стаціонар на прийом, і вона там розтратила свідомість. Реанімації вже нічого не допомогти. Влада буде робити все, що від неї залежне. Я маю на увазі, це в першу чергу запас необхідних медикаментів. В першу чергу це ліжка в лікарнях, запас необхідних медикаментів, пов'язок. Але просив би всіх волинян, щоб тільки якщо є якесь захворювання на грип, звертайтеся зразу до лікаря. Я думав, що це є виробнича робоча нарада. І якщо, наприклад, проходять якісь у нас наради по департаменту, то не завжди це є запрошується засоби масової інформації. Чому людина здорова фізично, розумово, знаючи свою справу, тіряючи в пенсії, подаючи заяву від начальника управління культури за 3-4 роки до пенсії, іде на хоче залишитися директором культури. Чому це? Значить, це в мене, в людини постає питання. Значить, це якісь певні нюанси зведення рахунків. Є в мене попередній, так сказати, досвід роботи творчої, роботи адміністративної, роботи з колективами. Я працював в університеті, в мене є досвід роботи і працював із творчими колективами, з естрадним оркестром, був керівником естрадного оркестру. Ну і, звичайно, творчість, як кажуть, вона це перше, що потрібно в такому закладі. В даному випадку я так зрозумів, що, напевно, може щось не так десь комусь сказав, або щось не так зробив, або не той прапор взяв в руки. Ну, прапорів ніяких в руки після того, як Радянський Союз перестав існувати, я не брав ніколи.